і ми онлайн. Центр Шептицького продовжує. Так, я себе чую. Перепрошую. Отже, Центр Шептицького продовжує свої виходи в проєкті «Знаки часу». Говоримо про війну Росії проти України. Вже понад 100 днів, як Росія зробила повномасштабне вторгнення, відповідно, Україна в тотальному опорі. І фронт, і наші ураження стосуються не тільки інфраструктури, але й мистецької частини, але передовсім мусимо посумувати з тими, які, можливо, втратили своїх рідних, друзів, близьких в Кременчугу. Сьогодні сталася жахлива річ. В торговий центр в Кременчуці впало 2 ракети. Були прильоти по Полтаві. Загалом були також по цілій Полтавській області. Тепер ми не маємо детальної інформації про кількість жертв, але вона може бути жахливою. І молимося, що, звичайно, щоб це було не так, і починаємо розмову з Діаною Кличко. Діано, вітаю. Вітаю. Говоритимемо про мистецтво на фоні війни. Звичайно, хотілося б задати перше питання, наскільки взагалі, як ви рефлексуєте, як ви, як митець, почуваєтеся себе зараз на фоні війни? Не впевнений, що доречне було б питання, наскільки можливе воєнне мистецтво, але давайте так, як українське мистецтво, сучасне українське мистецтво, сучасний мистецький процес за вашим досвідом, за тим, що ви бачите, що ви маєте можливість оглядати, відчуває себе на фоні війни? Буквально з перших днів я почала слідкувати за сторінками багатьох митців. І, звісно, я бачила ці сторінки, їх в соцмережах і раніше відслідковувала, що вони роблять і як, з якимись в різних проєктах стикалася, які на виставки якихось ходила. І їх активність от саме спочатку березня мене дуже вразила. Тому що для мене їх активність саме у Фейсбуку, інколи в Інстаграмі, свідчила про те, як активно митці реагують на те, що відбувається буквально тут і вже. Так, наскільки це була така реакція, як запис, як для людей дотичних до слова, запис у соцмережі, так, це цей перший такий вдих-видих, так і для митців було зрозуміло, наскільки швидко вони випробували якісь такі концепти, які ставали трохи не щоденником. Це був знак їх присутності не тільки от ми живі, і в сенсі як творча особистість, так, але й ми реагуємо. Так? Тобто ці реакції, якими вони щедро ділилися, які також поширювали, які були абсолютно впізнавані, ну якби за типом висловлювання, розумієте? Тому що ті, хто робили постери, робили пості, просто вони їх робили в 2 рази більше. Так? Тобто робили якісь малюнки, встигли, виробили таку практику малюнків, так, начерків дуже швидкі. Вони їх робили також в кілька разів швидше, більше, і в них була оця інтенція, ну це скоріше щоденникова. Так. Було зрозуміло, що це мистецтво війни, що це мистецтво шоку. Тому що там було дуже такого багато шокуючого, що це мистецтво в такому сирому вигляді, те, що називається, яке не до того, щоб його обробляти якимось чином. Так?
І тому воно інколи, наприклад, гасило емоції занадто гострі, а інколи навпаки додавало до емоцій якоїсь, ну, такої барви, ніби поділився з людиною, ніби поговорити. Це був тип діалогу, візуального діалогу. І наскільки я бачила, твори цих художників українських їх не тільки перепущували, так, але, наприклад, і використовували на якихось мітингах за кордоном, роздруковували, вони давали вільно право, да, це поширювати, тобто ніяких, ну, як оцих авторських заборон, чи то всього, що пов'язане з авторським, тут ніби й не було, так, тобто це була якась така, ну, от форма, ну, оцьої такої колективної взаємодії. Але десь приблизно в кінці травня активність зменшилася, можливо, тому що багато поїхали в Київ, багато зробили виставкові проекти. Так, це пішло вже в виставкові проекти якісь в Україні. І мені здавалося, що якась така, от, ну, якби хвиля оцієї щоденникової реакції, вона закінчується. Аж раптом я побачила, що слід за оцією першою хвилею такої безпосередньої реакції, яку можна сказати, шок, так? Лікування шоку чи мистецтво, в якому всередині цього був шок від усього інформаційного поля, скоріше, так? Тому що це мистецтво, я не говорю зараз про фотографів, я не говорю про фотографію, це зовсім інше. Це саме були ті, хто малювали, скажімо, так? Тобто робили фікшн, ну, якщо так не говорити. Так от, те, що я бачу зараз, з'явилась, ну, якби інший тип, якби оприлюднення того, чим займаються художники. Це вже узагальнення. Розумієте? Ну, тобто ми пішли вже далі. Я вважаю, що це перша стадія, да, оцього, коли опинилися, багато хто опинився в евакуації, так, багато хто поїхав на якісь резиденції, закінчилося. А зараз починається наступна стадія вже такого осмислення. Що таке війна? Що вона несе? Які тут відбуваються процеси? В якій ми стадії стосунків з руським міром? Чи є це, ну, якби деколонізація чи деімперіалізація, тобто тут вже інші процеси, в яких більше аналітично, я так скажу. Діано, якщо вже є якась аналітика і якийсь синтез мистецький, і якась абстракція вже є якісь ідеї. Так, уявляючи. Про що вони говорять нам ці ідеї? Так, тобто, розумієте, оця щоденникова, ну, така рефлексія, да, оці щоденникові записи, я буквально бачила в гостях в одній родині, де і вже друге покоління художників, так, скажімо, така родина. І там молода жінка, вона буквально от, там сидить вночі, сирену переживає, да, і тут же щось малює і ліпить на цей стікером на цей день, да, чи на цю ніч на календарі. Тобто це календар за такими малюночками, да, в яких вона, ну, якби потім може відтворити свої стани, свої, і коли навіть якісь ненормативні ці малюнки, якщо можна так сказати, є ненормативна лексика, і тут ненормативні малюнки так само. Так само. Тобто ідея навіть, да, от такого викличної роботи з своїм якимось академічним бекграундом, я б так сказала. То, знову ж таки, зараз я бачу, оскільки розгортаються дискусії, ну, наприклад, там з приводу вже російської культури, не тільки вторгнення, не тільки насилля, не тільки вибухів, не тільки руйнування, не тільки жертв, не тільки плачу, крику, а вже, наприклад, стосовно того, що таке російська культура. Так? І я вже бачу малюнки, так, в яких художники намагаються
відрефлексувати, там, наприклад, що таке там, танок маленьких лебедів, так, Лебедине озеро, що це таке. Ми знаємо, коли на запрошення Центру Шептицького я читала лекцію про українське мистецтво сучасне, там ніби все починається за цієї фотосесії «Донбас-шоколад», так, в якій використані шахтарі в пачках, да, оці маленькі лебеді, шахтарі як маленькі лебеді. І тепер я бачу, якби, да, от вона наступна хвиля цього розуміння, що це таке. Оці розмови і про Чайковського, так, які дають усвідомлення, що треба вже рефлексувати і на це також. Тобто вже не стільки інформаційне поле, яке стосується війни, скільки стосується цього виходу вже на розуміння, що нам далі робити з спадком культурним. Я б так сказала. От. Є тут абстракції? Є абстракції, звісно. Зрозуміло, що я підозрюю, що це буде оцей другий такий, ну, якби хвиля мистецька, вона потребуватиме більше пояснень. Розумієте, якщо ця перша хвиля художники, їх можна пояснити датою, да, згадати, ну, що ці дати відбувалося, які де Буча, де Гостомель, де Мрія, ну і так далі, так, де оці всі руйнування. Тут зараз уже просто датою і якоюсь прив'язкою до етапів цієї війни вже не пояснюють ці твори. Вони вже потребуватимуть, ну, такого ширшого коментаря. Тому що тут є така складність, мені здається, з актуальним зараз нашим мистецтвом, що його треба буде більше коментувати. Воно потребуватиме пояснень, роз'яснень, що тут, власне, зображено. Розумієте? Цей етап треба пережити, я так розумію. Тому що, як ви сказали, оце абстрагування, так само, як там Малевича, треба пояснювати, звідки це взяло, чи Кандинського, так, чи взагалі звідки ідея оцієї абстракції, так і тут. На якісь дискусії, які зовнішньому спостерігачу абсолютно незрозумілі, вони те, що нуртує нашу спільноту зсередини. От так я сказав. Яно, чи бо є також, я особисто знаю, є також художники, які, ну, попросту зараз в кризисі не мають можливості творити або творять щось зовсім, зовсім інше, прямо кажучи, ну, попросту перебувають на фронті, так, багато і на нулі перебувають. Чи ви знаєте про якісь втрати, кого з тих, за ким ми будемо шкодувати, чи ми вже втратили когось? Чи є там... Із спільноти художників? Так, так. Ну, поки що такого немає. От, тобто, якимось чином художники, ну, я взагалі не знаю, чи вони в Збройних силах. Так. В тероборону, я знаю, ходили. Ну, були записані, а по якихось, ну, ні, поки що я так пам'ятаю. У нас тероборона дуже часто в Україні, як мінімум, на рівні з іншими, якби, контрактними частинами ЗСУ. Тому, так. Чи можна з вами поговорити про виставкові проекти? За цей час відбулося кілька. Так, і у Львові, і у Києві, принаймні, я знаю, що вони відбулися. Яке ваше враження від них? Наскільки це мистецтво, яке залишиться? Чи повинно залишатися, зрештою, це мистецтво? Може, воно щось нам повинно залишати? З якими головними враженнями ви вийшли? І з якими головними темами, на вашу думку, працюють ці виставкові проекти? Як я вже сказала, це такий перший досвід. Досвід, якого в актуальному українському мистецтві не було.
І великою мірою взагалі в українському мистецтві, в всьому обширі українського мистецтва, навіть там Перша світова війна, Друга світова війна, тоді художники не могли робити свої проекти, так, а потім їх показувати, демонструвати по мірі створення, так, бачити реакції, входити в виставки, коли війна ще відбувається. Адже ця війна від всіх інших відрізняється тим, що вона йде в прямому ефірі. І художники так само знаходяться в прямому ефірі. Це нова ситуація. Скільки б нам не згадували, ми не згадували там протистояння Далі, Пікассо, два іспанці, які показували кожен свою рефлексію на Герніку, так, тому що у того так не називається Герніка, у того називається, здається, про громадянську війну, якось там є. Друга назва. Все одно ці твори, які були створені після того, і були показані ще після того, так? І у них був там відповідний піар, як уже подія, яка вже там, да, відбулася, ну, давним-давно вже громадянська ця війна, іспанська війна йшла, а вони тільки показали там один через 2 місяці, а другий через півроку, розумієте? А ми настільки, ну, от швидко реагуємо, такого не було. Це було можливо, хіба, знову ж таки, з фотографією, і то, ну, тобто її треба було сфотографувати, привезти, проявити, надрукувати, потім дати в репортаж, фотореп, ну і так далі. Тобто це все такої швидкості, як зараз у цього прилюднення, не було. От. Тому, ну і переведення в цифру, знову ж таки, да, це в нас зараз це моментально. Тому я, наприклад, здивована чим. Проєкт Павла Гудімова у Львові, скільки там дітей. Розумієте, на цій виставці багато дітей. Доросле мистецтво. Це мистецтво, в якому дуже багато розчленувань, вбивств, крові, та там навіть якщо є момент оплакування, релігійні мотиви, так взяті. Діти приходять разом з батьками, немає розрізнення діти і дорослі. Такого раніше також не було. На виставки, ну, про війну діти не ходили. Дітей, ну, як правило, до цього допускали вже там не в 10-літньому віці, так, а вже в моменті, ну, хоча б вони мали наближатися до отримання паспорту. А зараз все. Тобто діти сприймають це дуже швидко і сприймають це як біжучий момент. Я не знаю, які у цього будуть наслідки. До речі, але, цього можуть бути наслідки. В цього можуть бути наслідки, але батьки приймають рішення, що діти повинні це бачити. Отже, у цього дійсно можуть бути дуже, ну, далекі наслідки. Тому що, як правило, знову ж таки, згадайте, навіть в Радянському Союзі не всі дітей пускали дивитись і фільми про війну. Да? Тобто, так що тут, ну, я, наприклад, знаю, що нормували, да, перегляд деяких навіть фільмів. Так що, а зараз ми не нормуємо. Так що це зовсім інше буде покоління. Як думаєте, це буде радше втрачене дитинство, чи це буде радше, ну, і травмоване? Чи це буде радше виховання опірності? Знаєте, чому я задаю це питання? У мене дивний досвід. По-перше, мої діти у Львові. Не аж так страшно, так як розумієте, як ми всі розуміємо. Тобто я не поставлений в умови, коли я для фізичного їхнього збереження повинен був би їх вивозити. Але вони прийняли рішення в жодному випадку, тільки в, ну, випадку якихось абсолютно ЧП,
ситуації з там, не знаю, військ в Галичині, вже тоді починати думати. Вони хочуть бути тут і тепер. Щоправда, вони не зовсім маленькі. Так, бо це я такі, ну, як підлітки, так? От, які вже не доростають. І вони говорять, я бачу, наскільки вони є зараз спокійні. Як вони починають розбиратися, як вони починають бачити інформаційний простір. Як вони починають розуміти, що таке фейк і загалом культуру маніпуляції. Таке враження, що вони стають опірнішими. Тим не менше, я розумію, наскільки вони травмовані. Так, але от мені здається, ви сказали зараз головну річ, тому що так чи інакше суспільство постправди, яке було до 24 лютого, так, це було суспільство постправди, ну, це вже закріплено було, яке стояло на фейках, да, і нерозрізнені правди від фейку, від фікшн, від нонфікшена, грубо кажучи, так, нерозрізнення. Зараз ми бачимо, як теж інколи, ну, якби є намагання стерти цю межу, да, і сказати, ні, там Укриє, це суцільна постановка, так, ми ж бачимо, да, от, що це у них не війна, це вони самі себе бомблять, чи, ну, це все постановочне. Тобто це, мені здається, діти вийдуть, травма, шок, не знаю як, але вони можуть нарешті вмикнути оце аналітичне розрізнення, знайти інші ознаки правди і неправди у візуальному. Uh-huh. Адже, ну, постправда, вона пов'язана вся з імітацією, так? І це все відбувається в візуальному. А от коли у дітей є все ж таки оцей досвід відділення одного від іншого, вміння це розрізнити, так? Фікшн від нонфікшена, приведе до інших наслідків. Як би не намагалась країна-агресор, так, переконати весь світ, що тут ми країна фейк, і що це війна фейк. Mm-hmm. Мені здається, що відбувається ще й оцей процес розрізнення, вміння розрізняти, де постановка, а де репортаж. Mm-hmm. Mm-hmm. Знаєте, в цю попередню, умовно кажучи, епоху постмодерну, яка трохи теж, мені здається, закінчилася 24 лютого, було дуже багато травестії. Загалом в мистецтві, і в музиці, і в літературі українській було дуже багато, і не тільки в українській, загалом було дуже багато несерйозного, травестійного, що з одного боку добре. Так? Наскільки у вас враження, що українське мистецтво, візуальне мистецтво стає, як би це сказати, серйозним? Ну так, наприклад, проєкт в галереї «Білий світ» дуже багатьох вразив, вона тільки-тільки відкрилася тим, що це прийом дуже давній, брати якісь скріни, брати якесь зображення, та в українському модерні це чи не з кінця 80-х є, та? Дивимося на телевізор, ми робимо з цього живу. Так і тут. Дивимось на телевізор, дивимось тепер на екран комп'ютера, дивимось на відео, дивимось YouTube і робимо з цього живопис. Так? Але оце перетворення, ну, якби фотографічного чи відео в живопис, зміна масштабів, переведення його в мазок, да, повернення його до практики, виявило трошечки інший, ну, якби ступінь отакої речі, мені здається, важливо зафіксувати. Річ в тому, що кількість інформаційних повідомлень, кількість картинок, які от ми споживаємо кожного дня, вона велетенська, правда? Ми, скільки разів ми заходимо там на YouTube, скільки їх в стрічці пролітає, скільки їх демонструється в інформ там повідомленнях, так? А скільки іде
Це марафон, да, який теж багато хто все одно дивиться. Тобто ми бачимо велетенську кількість, лавину візуальної інформації, і одна лавина кожного дня змиває іншу. Да? Тобто час іде оце бомбардування візуальним, так, що ми навіть не знаємо, де його зупинити, як відрізати, який кадр для себе залишити, ну, не на пам'ять, та, але який кадр вражаючий, тому що наступний вражаючий, а художники, от вони із цих кадрів можуть зробити також деякий літопис вражень, я б так сказав. Дуже важливо. Тому що ми вже не пам'ятаємо, що ми переживали, відчували, які у нас були емоції, там, наприклад, в квітні. А художники, взявши, так би мовити, вийнявши це все, вони, масштабувавши це в полотно, можуть ніби нас повернути в реальність, яка нам вже здається, ну, ніби це було вже і не з нами. Та? Тому що ми знаходимося в цьому безкінечному інформаційному потоці. Це все уже нова інформаційна доба. І наш мозок, да, сприймає ці картинки просто, да, як оцей такий от потік. Так що пам'ять, це робота з пам'яттю, це інша робота з пам'яттю з нашою. Тому мені здається, що це також дуже важливо. Зупиняти все-таки оцей потік. Фотографії його вже не зупиняють, да? Відео не зупиняють. Значить, художники мусять це перевести в якийсь інший масштаб. Все ж таки це у нас залишилось в наших, ну, якихось папках пам'яті, ну, нації, спільноти. Да? От. І цього виходу, я впевнена, із шоку. Тому ми всі знаходимося ще в стані шоку. Діано, маємо питання вже з нашого ефіру. Чи можемо говорити і бачити прямий вплив війни, її наслідків у творах мистецтва, а саме в інсталяційних конструкціях сучасних митців? Ну, я знаю, що трошечки цим займається Антон Логов. От він на цьому будує там великою мірою своє резюме, да, чи свою, ну, таку кар'єру, якщо можна так сказати, свою щоденність. З іншого боку, тут є така ще річ. От зрозумієте, Бородянка, Ірпінь, Маріуполь, тепер Сіверський Донець, вони самі інсталяція. Ну, яка інсталяція, якого художника може з цим порівнятися? Ну, це ж також треба розуміти, що як би ми не зіставили, ну, півника з шафкою і намагаючись сказати, що це наш символ спротиву, а ми ж тепер бачимо, що ми вже його переросли, цей символ спротиву. Вже інші потрібні символи, щоб передати знищення цілого регіону. Або знищений майже в 100% Сєвєродонецьк. Так. Який перестав бути містом, ну, за визначенням. Це вже не місто, це якісь руїни. Вже навіть порівняння з Сталінградом не працюють, розумієте? Тому художники і інсталяції, коли у нас такі руйнування, ні, я думаю, що поки що ні. Наступне питання також від Зелена Баблояна. Чи бачили ви нові роботи, мистецькі проекти, що не мають своєю безпосередньою темою війну? Якщо так, чи відчувається в них все ж таки, на вашу думку, вплив війни? Йдеться, очевидно, і про українських. І давайте, може, поговоримо про закордонних. Може, хтось з них відгукується на події? Напевно, відгукується. Нещодавно на дизайнерській одній ярмарці, досить великій, там не гран-прі, але, здається, перше місце взяла наша українська дизайнерка, яка, ну, не те, що трошечки консультувалася, але я трошечки була залучена в цей проєкт. Яким чином
За її проєктом робили такий велетенський килим у вигляді такого кола, з якого ніби течуть такі, чи то коси, чи то ріки, як це так і називалось, земля. І вона ніяк не могла зрозуміти, чому це не має бути чорне. Тому що ну, земля не чорна, ну, вона каже, земля ж не чорна, тобто чорна земля – це в фільмах, а насправді земля має колір. Якого це має бути колір? Розумієте, це ніби, як би сказати, ну, це теж, як ви кажете, абстракція, це ну, асоціація, да? Це асоціативний гобелен, земля, в якої течуть чи то ріки, чи то крові, чи то коси, чи то і так далі. Це ну, все, декоративна річ така, але вона всіх вразила трагедійністю. Там була оця трагедійність, яка ніби декоративна річ, яку можна повісити в офісі. От, да, там немає розп'яття, да, там немає фігури, там не написано «піс», да, або «мир, мир», або, ну і так далі. Але от вона навіть журі вразила оцею такою трагедійністю, ну, звуку. З одного боку, ну, немає там, що це російсько-українська війна. А з другого боку, зрозуміло, що це розмова про землю. Да, от, прийшли завоювати землю, ми відстоюємо свою землю, земля поруйнована, земля, ну, і так далі. Тобто там оця метафора землі вже по-іншому розкрита засобами, які там ліжники її розкривали, правда? А тут це було зроблено. І це дизайнерська виставка, дизайнерська експозиція. Це великий такий європейський проєкт, в якому там дуже багато країн, дуже багато дизайнерів, все, що хочеш, там виставляли. Там не так багато було, але на тлі ну, такої жовіальності, вітальності загальної і в якому сенсі звичного вже дизайну, хоч мінімалістського, ця робота раптом, да, от стало зрозуміло, що людина, вона живе в Амстердамі, до речі, її студія там. Але да, там є якесь таке могутнє висловлювання, мимо якого не пройдеш. Так що, з одного боку, виставки продовжуються, європейські ну, такі великі якісь експозиції, вони є, українці там з'являються, хоча зрозуміло, що це не за підтримки, ну, скажімо, там, держави. Так. Вони самі з'являються. Яно, чи можна було би поговорити про любому разу мені сказали, щоб я був акуратний, особливо, якщо нас підслуховують європейці з дефініцією culture counseling. Я готова, чекала навіть цього питання. Але я теж закручу такий сумний драматизм, знаєте, як воно тихо підкралося. Років за 20 останніх, коли я оглядаю українську літературу, сучасний український літературний процес, я знаю десятки сучасних поетів, як це, contemporary poet, так? Ну, зовсім сучасних поетів, яких ми знаємо, яких ми любимо, які хтось подорослішав, а хто вже й ну, озрілішав і до старості вже наближається за цих 20 років. От, і якби на піку своєї відомості, які могли годинами цитувати і з якими було надзвичайно цікаво обговорювати, скажімо, творчість Цветаєвої, ну, Ахматової. Молодше покоління, ми всі бачили впливи в їхній літературі, скажімо, поетика Йосипа Бродського. З іншого боку, якщо ми поговоримо з ще 10 років тому з більшістю українських диригентів, чи принаймні молодих диригентів, і запитаємося,
Яких авторитетів їх їм вибудовували в музичних академіях? Ми точно не обійдемося без Гергієва. В опері точно не обійдемося без Анни Нетребко. І загалом вищого і більшого за Гергієва просто немає і бути не може. Ми всі преклонялися перед, ну чи велика кількість, преклонялися перед цим. Зараз маємо з цим проблеми. Вони абсолютно очікувані. Я би спровокував. Ну, на мій погляд, вони абсолютно очікувані. Як ваше враження? Наскільки ще до culture counseling, до запитання про те, що ви думаєте про якби цей рух? Наскільки українське візуальне мистецтво епохи доби незалежності України було пов'язане з російським, наскільки воно було, перебувало з ним в діалозі, наскільки було від нього ідейно або символічно залежне? Ну, в мене є хороша новина. Хороша новина, да. Ну, що... Новини добре. Якраз в візуальному мистецтві все навпаки. Тому що, починаючи з кінця 80-х, сюди приїздили і тут скупали українських, ну, київських, дніпропетровських художників. Так? І тут був, ну, якби, розуміли, що тут щось відбувається. І також там Паркомуну, Голосія, Трубнікову, ну, і всіх, і же з ними, там, і, їх купляли тут, сюди приїздили. Так само, якщо ви візьмете там, наприклад, які-небудь книгу про те, як закупали, кого закупали в колекції авангардного мистецтва, да? В 50-ті, 60-ті, 70-ті було три міста. Була Москва, зрозуміло, да, скупали там авангардистів, яких ще не називали російськими. Був Ленінград. І був Київ, і місто, де закупали авангард, де скупали. Це вже потім його назвали російським, так? Знову ж таки, симулюючи на тому, що вони великою мірою, кияни, були громадянами, ну, мали паспорти Російської імперії, а потім Радянської Росії. А Богомазов, наприклад, не мав. Він жив, так? А Екстер поїхала в Париж і так далі. Розумієте, ми недооцінюємо, що українські художники, художники з України великою мірою створили Академію мистецтв їхню, Академію художеств Петербурзьку. Що Тарас Григорович був не перший академік з України в цій академії, що і ректори, так і професори там також були з України. Що так зване російське мистецтво, якщо з нього повиймати по ниточці українців, то виявиться, що воно створювалося, інтенції його, основний, так би мовити, масив творів українцями. Із 1990-х років, з часу незалежності України, сюди приїздили, Марат Гельман сюди приїздив дивитися, що тут робиться. А виставка незабутнього Олександра Руйбурта, так, «Сильні і стильні», вона наробила шороху скрізь, тому що він представив одеську школу, так? Що стало зрозуміло, що там було якесь таке явище, що в принципі, ну, якого нема, не знайдеш ти, не знайдеш ні одного міста в бившому РСФСР, щось подібне було. Хоча одесити дуже любили московських художників, але витворили такий свій прецедент, розумієте? І для мене якраз дивно, тому що українське візуальне, ну, воно давним-давно вже не говорить з московським, з російським. Давним-давно воно вже показується в Європі, воно їздить по світу, давним-давно наші художники скрізь продаються. 2000 року спокійно виставляються в Венеції з пригодами, з такими, з сякими.
Наше вміння сваритися – це окрема річ. Так? От. Але все одно, вони всі вже давно, як тільки тут з'являється хтось, серйозний художник, про нього зразу знають там. І це не Москва. Ми зможемо, і чи ми повинні будемо, українізовувати своїх візуальних гоголів 19 століття? В сенсі, що їх, от вам, будь ласка, ми всі бачили, як одесити обклали знову ж таки мішками дуже любовно дюка. Так, от він є сходи, зверху стоїть дюк, якого вони дуже люблять. Вони його так само захистили, як в Києві потім захистили Тараса Григоровича і Богдана Хмельницького. Розумієте, ми їх звикли називати за тим, кого зобразили. Ми їх улюднюємо, ми закриваємо ніби частину людей. Да? Ми їм надаємо одухотвореності. Але ми, наприклад, забуваємо, що одеського дюка створив Іван Мартос, який створив Мініна і Пожарського, які стоять на Червоній площі. Це одна й та сама людина. Ми то думаємо, що це дюк, а це Іван Мартос, українець з грецьким корінням, який, знову ж таки, до питання Маріуполя. Да? Тобто ми, грубо кажучи, знаємо артефакти, так само, як знаємо, там використовують безкінечно, козаки пишуть листа, воно вже відірвалось від Рєпіна навіть, так, картина «Козаки пишуть листа турецькому султану», це га-га-га, регіт козачий. Але знову ж таки використовують версію, яка знаходиться в Петербурзі, а не версію, яка знаходиться в Харківському музеї. У нас в 20 столітті, мені здається, так, стався оцей перенос дуже дивний. З митці стали позаду своїх творів. Це ще треба аналізувати, чому це сталося саме з українцями, так? Тому митців поставили не вперед, а назад за творами. Чому твори стали улюбленцями більше, ніж інколи таке презирство до їх творців. Тому так, я вважаю, що нам треба буде пройти дуже складний шлях до усвідомлення, що це наш спадок, наш там спадок. Це наша культура. Це дуже болюче питання. Тому що, якщо можна сказати, наприклад, про музику Гергієва, да, ні, імперське виконання імперського Чайковського. Коли перший концерт був створений в місті Кам'янка, і там звучать мотиви, мелодії лірників, і він про це писав, і завдяки цьому цей концерт вперше виконувався в Бостоні, а не в Російській імперії. Але ми розуміємо, що за цим стоїть імперська традиція якась. Наші художники не мають такого бекграунду, а їх треба всіх повертати і казати ні. Це наша сильна українська візуальна школа. Чи вона була імперською, чи вона була республіканською. А тут ще треба з цим розбиратись. Але їх всіх, я вважаю, треба повернути. Так само, так? Да, я, знову ж таки, оскільки даєте мені таку можливість, скажу. Знову ж таки, сьогодні, коли мені складно було стриматись, дивлячись на відео цієї пожежі, цього жахливого терористичного удару, який завдали, я подумала, от про що. А чому ми не ставимо питання, що той самий Ермітаж, яким зараз шантажують, що ми вам його не будемо вивозити там за кордон, да, ми не будемо показувати з нього нічого за кордон, ми вас, весь світ ніби, да, не даємо вам права дивитись на скарби Ермітажу. А треба ставити питання, щоб цей Ермітаж був розформований і розданий всім, хто бореться проти держави-терориста.
Тому що там французи мають забрати своє, українці мають забрати своє, розумієте? Як збірка, за якою стоїть отака велика імперська амбіція, вона належить тільки російській культурі, а там немає російської культури, це світове надбання. Її перетвор... цю збірку перетворили на зброю. І вона має бути розформована і роздана народам, просто як великий прецедент, що ні одна велика збірка мистецтва не може бути забрана у народів світу. Вибачте за емоцію. Але я вважаю, що це одна велика мета. Не тільки ми, українці, маємо звідти забрати все, що вивезено було з Криму, все, що було вивезено було з скарбів, знову ж таки, ну, з української землі, винято археологічно. Але всі народи мають забрати своє. А, Діана, чи правильно я розумію, що ви хотіли б взятися за проект? Демонструвати наш спадок, який опинився в музеях РФ. Ну, я потрошечки цим займаюся, можливо, навіть і книжку таку напишу, так, тому що матеріали я збираю. Але тут є один ще момент, який я теж не можу не сказати. До 24 числа можна було зайти на всі абсолютно ресурси всіх музеїв Росії. Ну, Префі, я її називаю. Я вважаю, що знову ж таки Росія, навіть ця назва має бути знищена, стерта з карти. Та? Само назви не має бути. Але зараз на дуже багато ресурсів, вони закрили свої ресурси. Дуже багато яких ресурсів, і вони є недоступні в електронному вигляді. Розумієте, вони закривають доступ інформаційно. Ми знаємо, яким чином в бібліотеках закривались видатні наші пам'ятки княжої доби. Вони не були нам доступні українцям для дослідження. Ми не могли їх просто в руки взяти. Тепер вони закривають навіть ресурси, доступ до них, до електронних копій, версій і так далі. Розумієте, що відбувається? Тому тут з одного боку, ну, проблему можна описувати, скільки там із старих джерел знати, да, скільки те, що було, ну, якимось чином знання про це накопичено. Але я впевнена, що вони будуть все більше і більше закривати доступ до можливості знати, що там є, скільки і як електронних ресурсів через електронні ресурси. Тому це, я думаю, що це буде повністю закрита інформація. Невдовзі. Вони закриють цю інформацію. Якщо, але просто, Діана, якщо можна коротко, бо в нас ще тут кілька питань, але, ну, це справді дуже важливе питання. А чи у вас є уявлення, наскільки ми можемо, яким чином ми можемо повертати свою історію мистецтва? Так, це хороше питання, також аналітичне, тому що українська історія мистецтва писалася в 20 столітті, відповідно, значить, вона була дуже, ну, дуже багато, що було віддано російській, оскільки доступ, наприклад, до багатьох ікон чи до багатьох манускриптів був у них, і вони, відповідно, робили ті висновки, які були потрібні для їхньої Московської Русі, наприклад. Там, да? От, те, що стосується там художники 18-19 століття, вони абсолютно ігнорували, де вони вчились малювати, наприклад, тобто, де вони отримували освіту. Так само, як дуже багатьох художників кінця 19-го, початку 20-го століття, їх приписували просто, вони були російськими, ну, тому що російськими, і все, тому що у них паспорти були російські. От, а знову ж таки, де вони народились, де вони вчилися, дуже часто вони виставлялися в Європі, це взагалі не бралося до уваги. Розумієте? Тобто, таким чином українське мистецтво було другорядним з точки зору Російської імперії, потім РСФСР, не Союзу, а саме РСФСР. Да? УРСР була після друга, після РСФСР. І навіть історія мистецтва українського мала бути друга. Третьорядним по відношенню до Європи. Бо, ну, як би, да, спочатку пустити старшого брата. Таким чином у нас було дуже викривлене уявлення, ну, рецепції всього європейського мистецтва.
в українському мистецтві, так? Яким чином зберігали розуміння, що таке модернізм? У нас же воно збереглося. А завдяки цьому в 90-ті роки, наприклад, у нас одна з найсильніших шкіл абстракції. Про це також не дуже хочуть говорити. От, як це і що це? Ну, не дали там. Був великий проєкт спочатку ковід, а тепер війна, не дали його завершити. А це те, ну, якщо його повитягати, то раптом виявляється, що, вибачте, у нас дуже велика, потужна кілька хвиль цієї абстракції, абстрактного мислення, яке стоїть на народному мистецтві. Також це те, що має бути, ну, якби вивчено. Тому і переписувати так, переписувати прийде. Але коли ми позабираємо все? Треба спочатку все позабирати. От інтелектуально, фізично, все, що можна, все позабирати. Тоді ми просто будемо бачити, що і як. Як переінтерпретувати, скільки його, ну, з чого це саме російське мистецтво та зробилося ручками дати українці. Також дуже небезпечний сюжет. Російське зроблене українцями. І що з цим робити? Нічого, чесно на це дивитися, тому що якщо вже знищувати цінність і вартість російського мистецтва, треба його говорити, що, вибачте, ви платили за українців. Ви платили за українців, світ платив за українців. Це не російське мистецтво, а ви платили за українців. Ви просто забули, що це Україна. Ви їх скрізь на всіх аукціонах маркували як Раша. А це не Раша, це Україн. А і Сотбіс має, да, їх проводити торги, не по Раша. Розумієте? А у них торги Раша арт. Це перемаркування дуже велике. Це дуже серйозний проєкт. І до цього не можна так ставитись. А, на що вони нам, хай собі вони, вибачте, скурвились, пішли туди заробляти. Так, ми забудемо про них. Нічого подібного. Саме тому, що українське було дуже потужне. Воно тому таке незалежне і зараз. У нас незалежне мистецтво візуальне від російського дискурсу. На відміну, да, погоджуюсь, на відміну від літератури. Ну, просто, знаю, це зсередини, хоча це не прийнято говорити, і наші літератори всі такі незалежні, але, ну, тут є величезні проблеми насправді. А можна я скажу також свою версію, оскільки трошечки займалася, ну, випуском і, ну, і спілкуванням з письменниками і з поетами. Річ в тому, що було двоїсте ставлення до російського. Ми ж розуміємо, що в 90-ті вийшло дуже багато видань інших росіян. Інших росіян, да? Не совкових росіян. Душених росіян, росіян, яких гнобили, яких вбивали. І у нас оце ставлення до інших росіян, воно так чи інакше було, ну, не те, що толерантним, воно було дуже зацікавленим, воно було так, як майже до своїх. А тепер виявляється. Та може не тепер виявляється, бо мені бабка коли співала мою пісню «300 літ минає». Я не... Ну, от. Я знаю, що всі говорять про 8 років війни. Мені, наприклад, це не, ну, цілком є зрозуміло. Я думаю, що як і не зрозуміло багатьом з тих, в кого там в 41-му році, скажімо, при відступу росіян там 22-25 тисяч вої розстріляних. А таких міст, як Львів, і в кожному містечку були розстріляні, це були українці розстріляні тисячами. І це, власне кажучи, були це тільки українці. А ще був Бабин Яр, а ще були євреї. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, не знаю, ми пам'ятаємо, бо цих покосів тисячами, десятками тисяч, сотнями тисяч, вони ж останні 400 років. Так, питання від Михайла Крижанівського стосовно попсової, масової, ужиткової попкультури в наш час війни.
Дуже часто з хороших або корисливих інтенцій з'являється кіч, прикриваючись чинністю і волонтерством, де все заради зібрати кошти. Які наслідки мистецькі, очевидно, для майбутнього це може мати? Дякую за це запитання. Воно надзвичайно ємнісне. Тому що дійсно те, що я бачила, і також мені було складно стримувати емоції, щоб не виляти в якихось там дописах на Фейсбуці, щоб не прорватися десь в якихось лекціях. Річ в тому, що у нас сталося в якийсь момент підміна. Звідки оця кічуха, яка квітне? У нас сталася підміна. В Радянському Союзі наївне мистецтво назвали народним. Ага. Вони всі були народні мисткині, хоч Катерина Білокур, хоч Марія Примаченко, так, хоч, я не знаю, Васильківська Маюліка, звідки анонімний півник з'явився. Це все назвали народним мистецтвом. Uh-huh. І це все було не переосмислено так, як треба. Так? Тобто не було розділено. Народне – це що? Це масове виробництво? Чи це наїв, як стиль, наїв? Стиль такий, так? Який, в якому немає принижуючого значення. Просто наївістки. Їм всім плили якісь премії, да, їх всіх називали народними, музей називали народним і так далі, розумієте? І у нас сталося таке, ми вхопилися за цих, вибачте, півників, да, як на наше глибинне мистецтво, яке за совковою традицією називаємо народним. А це масовка. Народне мистецтво ніколи не було масовим. Воно було індивідуальним. Кожну вишиванку треба було ручками зробити. Кожного півника на печі треба було своєю ручкою намалювати. Це ніяка не відливка керамічна. У нас було повно прекрасних керамістів, але у той ж Ольги Рапай, керамістки від Бога, так? У неї не було схожих зайчиків, півників, песиків, квіточок і так далі. Вони всі у неї були авторські. У нас оцього не відбулось. Тому чуха лізе замість цього індивідуально народного, так? Глибинного, фольк, етно, як завгодно, його треба переназвати. Тому що народне стало терміном, за яким суне несмак. Mm-hmm. Розумієте? От, і тому з'являється оцей кіч, тому що його витоки з оцього радянського, позначеного як народне. В музеї Івана Гончара ви не знайдете штамповки, ви знайдете двох однакових півників. Скільки б мені не хотіли переконувати, що це прекрасно, що у нас якби була така майоліка. Це прекрасно, але це масове виробництво, з якого виходить тільки кіч. Ну, ми, на жаль, знову ж таки, в умовах війни мусимо також переосмислювати, що таке є народне, а що таке є етнічне, а що таке є фольклорне. Різні слова, за ними є різні значення. Що таке є масове, що таке є індивідуальне, ну і так далі. Пані Єна. Наступне питання від Лена Мокроусова. Мистецтво простіше, воно говорить своєю мовою понад національною, ні українською, ні російською. Письменство складно. Якщо автор писав російською, то зараз йому відмовляють і в українстві, і в локальному патріотизмі. Ну, може, не стільки навіть йому відмовляють, але не моє питання. Чи не так має бути, особливо по відношенню до персонажа, до персонажів, які жили 100-200 років тому. Ну, я, власне, до того і веду, що нам треба передивитися те, що марковане російським візуальним, і подивитися, наскільки воно стосується насправді умовно українського. Термін умовно український – це робочий термін. Тому що якщо візьмеш якого-небудь Левинського, якийсь сім'ї великого гравера Левинського носа, а він написав нормативний портрет Катерини II законодательниці. Нормативний, він був розмножений по всій Російській імперії. Розумієте?
Що, ми його відкинемо, що він вже не Левицький, він вже не наш? Я не знаю, ви скажіть. От бачите, тобто це моя спроба, наприклад, трактувати, ну, читати цикл лекцій, трактувати українське мистецтво, виходячи з стилю. Стилю. Є стиль, да, там сецесія, наприклад, да, є стиль бароко, є стиль рококо, стилю. Всі стилі в Україні є, всі, які є в Європі, всі є в Україні. А от соцреалізмом не дуже добре, як виявляється. Тому що вже, ну, там 30-ті модерністів побували, скажімо чесно, да? Почали випускати журнали про затворче мистецтво, нормувати, навчати, перенавчати. Але чомусь в 60-х роках звідкись беруться шістдесятники, які хочуть монументального стилю, які хочуть, да? І ти знову ж таки перемальовувати якого-небудь Грицького чомусь відшуковувати, ідуть до Дмитра Горбачіва, де вони тихенько розкручують, що на валах закручено. І не виходить соцреалізму. Не виходить соцреалізму. Накинутим стилем, розумієте? Тому те, що мистецтво понад, ну, якби національне, я з цим абсолютно погоджуюсь. Воно дійсно понад національне. Але мистецтво народів України, я би також ставила так питання. А Діано, що нам робити з вулицею Рєпіна у Львові? Зносити, перейменовувати на Рєпіна? Скажіть, будь ласка, Ілля Єфимович був у Львові? Прошу? Ілля Єфимович хоч проїздив? Жодного разу. Значить, друге, люди, які мешканці, які живуть на цій вулиці, вони толерантні до цієї назви? Тут є складне питання. Ну, ніби я зараз виправдовуюся за когось, але цілком академічно знаю підхід, який зараз застосовується, згідно з яким мешканці не є власниками назви вулиці, а ціле більше середовище. Добре, це середовище проводило дослідження своєї толерантності до цього митця? Думаю, що ні. Ну от. Думаю, що ні. Але в мене відчуття, що Львів не дуже чує толерантність. Якщо не чує толерантність... До конкретно цього митця йдеться про... Слухайте, половина львів'ян з задоволенням ходило на якби симфонії Чайковського, коли вони в доброму виконанні були у Львівській філармонії. Але питання ставиться інакше. Це є дерусифікація. Значить, секундочку, з дерусифікацією в мене є... Там інший підхід. Значить, дивіться, там він дерусифікація, візьмемо його. Значить, у нас заборонені росіяни, як на цьому. Ні, звісно, як же ж ви їх заборонити? От, значить, у нас... Їх треба, щоб вони покинули. Секундочку, у нас заборонена офіційно російська мова? Та ні, звісно. Ні, звісно. Це вже дві не заборони. Термін русифікація. Ви в якому сенсі називаєте? В тому сенсі, в якому про нього говорив Дзюба? Дуже гарне питання. Насправді дуже гарне питання. Я теж, ну, це не було не моє питання, це була моя якби претензія до цього процесу, який я би почав з розробки методології і критеріальної бази. Чіткої методології, чіткої критеріальної бази. Але вибачте, я закінчував філософську аспірантуру з методології. Так, але якщо повернутися назад, ми знаємо, що у нас був процес русифікації, який тривав як мінімум 19-20 століття. Да? От ми можемо сказати, два століття русифікації, точно було.
От з указами, з ну якби з переведенням на нормативи російської мови і так далі. І так далі. Стосовно Галичини, можливо, менше, тому що Галичина входила до Австро-Угорщини і книжки української, українською спільнотою. Знову ж таки, ми знаємо, що дозволяли збиратися Новаківському з створювати свою школу, і вони розмовляли таки українською. Це очевидно. Так. От, і він таки був український. Тобто навіть в польській державі, значить, не було українізації такої, яка була в Російській імперії. Отже, в Західній Європі, в Західній Україні, та, на заході нашої країни, бо зараз кажуть, не можна. Дякую, саме так, бо це... На заході нашої країни, значить, не було такої русифікації, глибокої, глибинної, яка була на сході нашої країни. Не було такої тривалої і... Так, отже... Галичини і... якби голодомором в включно так значить масштаби насправді так. Отже, термін русифікація стосується певного історичного періоду, який закінчився, напевне, все ж таки в 90-му. 1990-му. Далі у нас не було, чи була повзуча русифікація? Ну, була, але юридично ми ж незалежна. Отже, тому я би скоріше говорила, що подолання наслідків русифікації. Маєте рацію. Тобто не дерусифікація, а подолання наслідків, які до сих пір є. Ті наслідки. Це, значить, з терміном ми трошечки розібралися. Що далі робимо? Яким чином повертаємося до Рєпіна-Ріпіна? Значить, питання. Колись демонструвалися в Львівській... ну, не знаю. Не знаю, не знаю. От, я розумію, про що ви питаєте, не знаю. От. І так далі. Тобто тут потрібно по кожному з цих, ну якби, топонімічна комісія має розробити Львову саме. Я з Києва не маю права вказувати львів'янам, ну якби, це ваша громада. Ваша. Нам би в Києві своєю громадою розібратися. Розумієте? Знаєте, слава Богу, в якби, пропозиціях до нас вулиць є насправді багато художників, і це художники навіть не 19 століття, це є модерністи, не так, це другі модерністи. Я була за, для того, щоб була вулиця Звіринського, вулиця Сельських. Точно, точно, точно. Я би сама раділа. Я про Мінька, я про Олену. А як же? У нас є кого згадати. А Клімта? У нас є кого згадати. Класно. Ну, то я б раділа всім серцем, якби це сталося. Уявіть собі, приходити на площу Мінька. Да? Там Лисика або... Так? Ну, це ж вау. Ну може, може про них треба ще більше розказувати львів'янам, щоб вони розуміли. Нарешті зрозуміли, що вони там мають дбати про своїх улюблених, рідних, близьких художників, які ви мають і пишатися, і тепло про них згадувати, і ще якісь статті, якісь проекти робити. От, тому що так, звісно, я би дуже хотіла, щоб у Львові був проєкт «Львівські модерністи». Так просто «Львівські модерністи». Модерністи, саме так. Музеї є, я радію, але «Львівські модерністи», які би вийшли, ще ті, хто робили скло, які робили кераміку, які робили гобелени, які робили архітектурні проекти і так далі. Я була би просто щаслива, якби все це показали. От, так що, чому ні? У нас дуже багато чого лежить незатребуване, неактуалізоване. Неактуалізоване. Тому переписувати історію мистецтва так, і в такої стилі спосіб. Я на питання від Нелі Клос. Чи можливо перемаркувати наші твори мистецтва, які знаходяться у інших країнах? Бо ясно, що з Руснею то буде важко. Ну, справді знаю, буде важко, але чи можна в інших країнах
перемаркувати. Так, ну, але тут треба запитати, що мається на увазі. Щоб їх знову ж таки писали Ukraine, а не Russia. Ну, так як про це висловилася, що коли ми їх всіх повернемо, цих художників, і ми доведемо, що вони такі стосуються української культури, і що це велика українська спільнота, яка просто працювала в умовах імперії. І, до речі, з Радянським Союзом все кожне так. Просто. Тому що ми завжди забуваємо там совок-совок, да? Русня-русня, ну там і так далі. Але у нас були художники, які працювали в УРСР, а є художники, які поїхали працювати в РСФСР. Може, ми тут подумаємо, яким чином, які залишилися все-таки на, що називається, республіканську, тому що, ну що совок? Вони поїхали просто працювати в РСФСР. І тоді у нас трошечки якби стане зрозуміло, що Якутович, який був академіком, між іншим, академії художеств Радянського Союзу, так. От, так само, як і Яблонська, але вони були київськими, вони залишились тут, вони тут жили, вони працювали в цій культурі. Тобто ще багато треба, ну, якби переакцентувати всього. Діана, в мене є дуже конкретне питання і пропозиція, і дуже серйозна пропозиція, насправді. Ви б взялися написати звіт критеріїв, за якими ми можемо українізувати або повернути собі втрачене, вкрадене, присвоєне? Не про те, щоб на Чайковського надягнути вишиванку. Ні, але академічно розробити систему критеріїв. Ну, одній людині це не під силу, це я зразу скажу. Тому що, наприклад, система критеріїв стосовно древніх, ну, наприклад, античність. Да? Наприклад, скіфи, да? Там античність і скіфи, а далі готи, гуни, авари, ну і так далі. Да? От, ними ж також хтось має займатися, правда? І яким чином? Далі, значить, середньовіччя, адже у нас також є частина наших пам'яток, які є у Польщі, вибачте, які є в Угорщині, вибачте, і в Чехії. Ми їх не будемо повертати. Чи ми їх все-таки будемо перемарковувати? Питання. Далі, Литва. Питання, да? Тобто Велике князівство Литовське. Да? От, наприклад, Вірменська церква. Ми ж розуміємо, Вірменська церква Львова. Mm-hmm. Ну, а це період Великого князівства Литовського. Безумовно, так. Да. Або, наприклад, там, я не знаю, ну, італійське подвір'я, Венеційські вікна, да? Палац Корнякта, грек. Mm-hmm. Яким чином це українське мистецтво? А це українське. Mm-hmm. І так далі. Тобто, я думаю, що, ну, якщо подивитися на це мистецтво народів України, ще раз повторюю, я розумію, що це штамп, що в часи, коли я вчилася мистецтвознавству, були зелені непідйомні книжки мистецтво народів СРСР. Mm-hmm. Але якщо ми подивимося на українське поза межами етнічного чи цього народного, та, чи фольклорного, а подивимося, як мистецтво народів, які тут жили і продовжують жити, нам стане простіше повертати українське з усіх інших музеїв. Адже які-небудь, я не знаю, Рембрандти в АТО належать, які лежать в Ермітажі, зачинені, вони все одно належать кому? Саме так. От, так само і нам треба це все повернути. Ви кажете академічні критерії. Для того, щоб виробити академічні критерії, треба бути в межах академічного дискурсу, а я публічна лекторка. То тут має бути, ну, хоч якийсь академічний, ну, осередок, який цим займається, який проведе круглі столи, проведе дискусії, напрацює методологію. Я можу тільки свій суб'єктивний погляд на це висловити. Я сподіваюся, в мене вистачить сил це зробити. Але академічні критерії, критикуючи мене, доповнюючи, і так далі, має робити якийсь серйозний академічний колектив. Я в цьому впевнена. Я не скидаю собі відповідальності, але... Діано, ви достатньо добре... знаєте
як би це сказати, східноукраїнське ви в ареалі загальноукраїнського. Ви належите до, як би це, вибачте мені, галичанину, великоукраїнського. І ви розумієте, що з після якоїсь межі вже, як мінімум, недоречно говорити про Західну і Східну Україну, а можна говорити, скоріше, про Схід і Захід України, бо від способу вислову і від дефініції змінюється реальність. Тому і ви любите, ну, крім всього іншого, ви ще любите львівський модернізм. От, тому ви... І дуже люблю закарпатські церкви. Так, тому... Та, у вас достатньо широко в, ну, в голові, і ви могли би це зробити. А Яна, наша розмова, на превеликий жаль, підійшла до кінця. У мене ще є кілька десятків питань, які я задав. Може, ми якось могли продовжити колись з вами. І любі наші, тримайте себе в здоровому глузді. В жодному випадку не ігноруйте, будь ласка, звуки сирен і сповіщення на ваші смартфони про повітряну тривогу, бо це може бути летально. Бережіть себе, спокійної нам всім ночі, хоча не від нас це залежить. Діано, дуже дякую. Дякую вам за розмову і всім, хто нас слухав, дивився також. Всім бажаю... дійсно зберегти психічне здоров'я. І хай Господь береже нашу батьківщину.